Ніжний світанок, над полями ставиться ранковий туман, а в дзеркалі ріки – відображення неба. Прекрасне поряд, переконує молодий рівненський фотохудожник Віталій Філімонов. Його перша персональна виставка у радіусі 5 миль – це 40 світлин, які фотограф зробив поблизу свого заміського будиночку. У радіусі 5 миль вони всі дійсно так і вийшли, бо в радіусі 5 кілометрів воно не зовсім було б коректно. Насправді в мене всі ці сюжети я робив на велосипеді або пішки, коли йшов. І коли виїжджав світанок знімати, то він починався з одного і того самого маршруту, але з більшої і більшої відстані від будинку. Віталій Філімонов – учасник та призер українських та міжнародних фотовиставок. Працює у різних жанрах, але з найбільшим задоволенням у жанрі пейзажу. Сам фотохудожник запевняє, не завжди потрібно їхати світ за очі, аби побачити красу. Достатньо прокинутись вдосвіта і сісти на велосипед, взяти із собою камеру та їхати. Не обов'язково далеко, адже прекрасне зовсім близько. Варто лише озирнутись довкола. Подобається те, що ці роботи просякнуті любов'ю до рідної землі, до недалеко від Рівного, всього 5 миль, 10 кілометрів. Молодий, талановитий автор. Досвід заключається в чому? Побачити і оцінити. Бо фотоапаратів, техніки зараз багато людей є, але це мало просто натиснути кнопку. Треба побачити. Вибрати. Це для мене занадто відкритичний варіант, по-перше. По-друге, занадто якісь правильні фотографії. Третє, занадто рівний туман і занадто гарно. Має високий рівень і показує такі фотографічні художні здібності. Зараз мало хто фотографує пейзажі, зараз в основному фотографи бомлять весілля за гроші, а це вже мистецтво. Пейзажі у радіусі 5 миль можна буде подивитися до кінця місяця. У серпні ж в музеї студії фотомистецтва обіцяють показати публіці нову унікальну виставку підводної фотографії Миколи Заваріки.